Доброго дня, шановні студенти! Мистецтво лікування розпочинається з розуміння процесів, які відбуваються в організмі. Тема сьогоднішньої лекції – ендокринна система. У нас сьогодні дуже об'ємна лекція, тому я рекомендую вам спочатку її прослухати, а потім уже повільно, з зупинками, законспектувати. Основні принципи регуляції функцій організму. Згадаємо, що фізіологічна регуляція – це активне управління функціями організму та його поведінкою для підтримання оптимального рівня життєдіяльності, сталості внутрішнього середовища та обмінних процесів з метою пристосування організму до мінливих умов навколишнього середовища. Ми з вами говорили, що є три механізми фізіологічної регуляції – метаболічний, нервовий і гуморальний. На цьому малюнку показано, як пов'язані нервові механізми регуляції і гуморальні. Цей зв'язок відбувається на рівні гіпофізу, тому що в гіпофізі є ядра, які утворюють імпульси, а є нейросекреторні ядра, які виділяють нейрогормони. І на рівні кори наднирників, коли виділяються гормони, які мають дію як гормон і як медіатор нервової системи. Потім гормони впливають на тканини, і по механізму зворотнього зв'язку поступає інформація до ЦНС. І ЦНС знову впливає на гіпофіз. Гіпофіз – це частина ЦНС. І такий колообіг гормональних і нервових впливів відбувається в організмі. Зараз ми спробуємо з ним розібратися. І так, згадаємо особливості нервової регуляції. Інформація передається через структури центральної та периферичної нервової системи. Носіями інформації виступають нервові імпульси. Ми маємо високу швидкість доставки сигналу до органів мишені. Тобто, ми з вами говорили, що вона може досягати 120 метрів за секунду. Але нервова регуляція, вона короткочасна. Особливості гуморальної регуляції. Інформація передається через рідкі середовища організму, гумор з латинської мови – рідина. Носіями інформації виступають біологічно активні речовини, гормони, медіатори, вітаміни, метаболіти. Швидкість повільна передачі цих імпульсів і визначається швидкістю циркуляції біологічних рідин. Але гуморальна регуляція характеризується довготривалістю. Нейрогуморальні механізми регуляції фізіологічних функцій – це сумісний регулюючий, координуючий і інтегруючий вплив нервової системи та гуморальних факторів на фізіологічні процеси в організмі людини, за допомогою якого підтримується відносна сталість складу і властивості внутрішнього середовища організму. Гомеостаз, пам'ятаємо? Та його пристосування до мінливих умов навколишнього середовища відповідно до біологічних потреб в даний момент. На цій схемі ми бачимо три види впливу. Перше – нервовий вплив. Подразник впливає на рецептор зелененьким намальовано, і через нервову систему, через рефлекторну дугу імпульс іде до органа, і орган якось відповідає на цей подразник. Гуморальна регуляція. Рецептор впливає на секреторну клітину. Вона виділяє гормон, і він впливає вже на роботу внутрішніх органів. І більш складна, але більш стійка система – це коли рецептор впливає на нервову систему. Ця нервова система впливає на залозу, залоза виділяє гормон, і гормон вже впливає на роботу внутрішніх органів. Це нейрогуморальна регуляція. В цій таблиці занотовані
порівняльна характеристика між нервовими і гуморальними механізмами регуляції. Ви можете відео зупинити і згадати, що ми вчили, або занотувати її собі в зошит. Біологічно активні речовини. Це що таке? Це медіатори, речовини небілкової природи, які виділяються нервовими закінченнями під впливом нервового імпульсу. Згадайте, коли ми вчили синапс, ми говорили про ацетилхолін, адреналін, норадреналін, дофамін, ГАБА. Гормони – це високомолекулярні речовини, які виробляються залозами внутрішньої секреції і здійснюють регулюючі впливи на фізіологічні функції організму. Ферменти – речовини, які впливають на швидкість біохімічних реакцій в клітинах та в порожнинах внутрішніх органів. Вітаміни. Це низькомолекулярні органічні сполуки різної хімічної природи, необхідні для здійснення життєво важливих біохімічних і фізіологічних процесів у живому організмі. Деякі вітаміни напряму беруть участь в хімічних реакціях, а деякі виступають каталізаторами хімічних реакцій. Способи утворення секрету. Секреторні залози мають три способи утворення секрету. Перший спосіб – мерокриновий. Секрет виділяється з клітини без порушення її цілісності. Більшість залоз в організмі людини секретує за мерокриновим типом. Назва походить від грецьких слів «мерос» – частина – це та «крину» – виділяє. На першому малюночку ми бачимо залози, які виділяють секрет, цей секрет виділяється назовні, причому клітина не змінюється. Наступний тип – апокриновий. Апікальна частина клітини відторгається разом з секретом. У людини за апокриновим типом секретуються молочні та специфічні потові залози. Назва походить від грецького «апекс» – верхівка та «крину» – виділяє. Якщо бачимо на другому малюнку, у нас частина клітини руйнується, виділяється як секрет, а потім ця клітина відновлюється. Голокриновий тип виділення утворення секрету. Після накопичення секрету клітина повністю руйнується, і її залишки входять до складу секрету. У людини за голокриновим типом секретуються сальні залози шкіри. Назва походить від грецького слова «голос» – цілий та «крину» – виділяє. Тобто клітина повністю зруйнувалася, потім на її місці утворюється інша клітина. В інтернеті є інший варіант малюнку, де показаний мерокриновий тип, коли виділяється секрет, клітина зберігається, апокриновий, коли руйнується верхівка, і голокриновий, коли клітина повністю руйнується. Клітина утворила секрет. Тепер його треба виділити. У нас є два способи виділення секрету. Це зовнішня секреція, коли залоза через вивідний проток назовні виділяє секрет, наприклад, піт, сало, або через вивідний проток у порожнину тіла, наприклад, слина, травні ферменти шлунка, підшлункової залози, печінки. І внутрішня секреція, коли клітина виділяє свій секрет в кров і потім по крові розноситься цей секрет до всіх органів. Це екзокриновий тип виділення секрету, це ендокриновий тип виділення секрету. При ендокриновому типі виділяються гормони, при екзокриновому виділяється піт, слина, сальні залози, ферменти, жовч і таке інше. Гормональна система – це дуже складна система. Її поділяють на нейроендокринну, яка утворена типовими ендокринними залозами, що виробляє класичні гормони. Тканинна ендокринна система – органи, котрі не мають будови, характерні для справжніх ендокринних залоз, але вони продукують тканинні гормони. Це печінка, серце, нирки, слинні залози
Їх ми будемо вивчати тоді, коли будемо вивчати ці органи. Паракринна ендокринна система, яка утворена спеціалізованими ендокриноцитами, що виробляють біологічно активні речовини для регуляції роботи певної групи сусідніх клітин. Наприклад, в шлунку є гастрин і гістамін, які стимулюють виділення соляної кислоти, і соматостатин, які гальмують виділення соляної кислоти. Всі ці клітини знаходяться в слизовій оболонці кишково-шлункового тракту. Поряд. Аутокринна. Клітини виробляють біологічно активні речовини для власних потреб. Наприклад, ендотеліальні клітини, це внутрішня оболонка судин, виробляє ендотелін, котрим регулюють самі себе. Т-лімфоцити виробляють інтерлейкіни. Фактори гуморальної регуляції. До факторів гуморальної регуляції належать інформони різного походження, а саме справжні або класичні гормони, тканинні гормони і метаболічні фактори. Все, що ми зараз говорили, може подивитися на схемі. Ось це у нас аутокринна регуляція. Аутокринна регуляція. Гормони впливають на процеси в самій клітині. Паракринна регуляція. Гормони впливають на сусідні клітини. І ендокринна регуляція. Гормон виділяється в одному місці, кров'ю розноситься до інших органів. Оце зараз ми будемо вивчати оцю ендокринну частину гуморальної регуляції. Класифікація гормонів. Забудовою гормони поділяються на похідні амінокислоти, адреналін, норадреналін, торексин, тріодтиранін, пептиди, окситоцин, адренотропний гормон, адренокортикотропний гормон, фолікулостимулюючий гормон, соматотропний гормон і похідні ліпіди, похідні стероїдів, це кортизол, альдостерон, естрадіол, і ейкозаноїди, похідні арахідонової кислоти, це простагландіни, простациклини, тромбоксани. За місцем синтезу гормонів вони поділяються на гіпоталямічні, це статини, ліберини, і антидіуретичний гормон і окситоцин, гіпофізарні, це всі тропні гормони, і гормони периферичних залоз. Периферичні гормони ми зараз з вами будемо подробно розглядати. Механізм впливу гормону. Гормон має регульовані ефекти і морфогенетичні ефекти. Перше – це регульовані ефекти. Це зворотні, активуючі або гальмівні дії на організм, які виконуються постійно протягом життя. Регульовані ефекти можуть проявитися метаболічним впливом, проявляється стимуляцією або гальмуванням обміну речовин і енергії, кінетичним або пусковим впливом, проявляється тим, що гормони викликають певний вид діяльності органу мишені, тобто включають або виключають його, коригуючий тип. Дії проявляються зміною діяльності організму або окремих його органів. Другий ефект – морфогенетичний, програмний або детермінуючий. Тип дії пов'язаний з регуляцією росту, розвитку і диференціації клітин та органів. Ці ефекти незворотні і виконуються у певні короткі періоди життя. Наприклад, під час статевого дозрівання. Гормони викликають кардинальну перебудову клітини, і вони не змінюються в подальшому. Рецептори можуть знаходитися на поверхні клітини і сприймати гормон, потім його втягувати всередину клітини, і тут гормон буде впливати на роботу різних органів цитоплазми. І рецептори можуть знаходитися в ядрі. Тоді гормон попадає в ядро і впливає на генетичну інформацію і синтез білків.
шляхи впливу гормонів в залежності від їх удобу. Через рецептори мембрани, ми тільки що говорили, впливають пептиди і змінюють метаболізм в клітині. Через рецептори ядра впливають стероїди і впливають на зчитування генетичної інформації. Ендокринна система як частина гуморальної системи – це дуже складна система. Тому ми маємо багато різних класифікацій цієї системи. Загальна морфофункціональна характеристика ендокринної системи. У координації функцій різних тканин і органів організму велике значення мають продукти життєдіяльності його клітин. Ці сполуки є джерелом інформації, необхідної для взаємодії клітин. Існує два типи передачі такої інформації. Від клітини до клітини при контактах між ними. Це контактний спосіб. І за допомогою рідин, що циркулюють в організмі. Це гуморальний або дистанційний спосіб. Перший тип контролю має тканинне значення, другий – загальносистемне значення. В процесі еволюції в організмі виникли спеціалізовані клітини і органи, які називаються залози, що виробляють у значній кількості хімічні речовини. Залоза – це структура, що виробляє та виділяє специфічні речовини. Сукупність виділених речовин називається секретом. А процес утворення цих речовин називається секрецією. В залежності від того, куди залози виділяють свій секрет, виділяють три групи залоз. Екзокринні або залози зовнішньої секреції – це залози, секрет яких виділяється по протокам назовні. І цей секрет називається екскретом. І він може бути різним – пот, ферменти, молоко, сальні залози. Сало, ендокринні або залози внутрішньої секреції. Це залози, секрет яких виводиться у внутрішнє середовище. Цей секрет називається інкретом. І найчастіше це гормони. І залози змішаної секреції мають одночасно і ендокринну, і екзокринну секрецію. Забудовою залози можуть бути одноклітинними і багато. Топографо-функціональна класифікація ендокринних залозів. Є центральні ендокринні залози, розміщені в головному мозку і регулюють діяльність всього організму та інших ендокринних залозів. Периферичні ендокринні залози розміщені за межами головного мозку і поділяються на дві групи – справжні або чисто ендокринні залози, що мають тільки ендокринну частину, і залози змішаної секреції, що мають, крім ендокринної, ще і інші види секреції. І існує дифузна ендокринна система, яка утворена поодинокими ендокринними клітинами. Паракринна система, апуд-система або подпа-система. У ній виділяють нейроендокринні системи та гормон-продукуючі клітини іншого походження. Про них ми будемо згадувати при вивченні різних органів. Онтогенетична класифікація, тобто класифікація за розвитком, за походженням. Залози бувають ентодермальні, які утворились з внутрішнього зародового листка, ентодерма. Це бронхіогенні залози, які відтворилися від зябрових карманів, і ентерогенні залози, що утворилися з кишкової трубки. Мезодермальні залози, які утворились із середнього зародишового листка. Це кіркова речовина наднирників і статеві залози. І ектодермальні залози, котрі виникли з зовнішнього зародишового листка. Ектодерм. Це неврогенні залози, епіфіз, гіпофіз, гіпоталямус. І адреналові залози. Це мозкова речовина наднирників, яка розвинулась із симпатичної нервової системи. За морфофункціональною класифікацією ендокринних залоз ми маємо центральні регулюючі залози, периферичні ендокринні залози, органи, що
об'єднують ендокринні і неендокринні функції і поодинокий гормон продукуючих клітин. Функціонально-онтогенетична класифікація ендокринних залоз полягає в поділу залоз на аденогіпофіз-залежні залози, аденогіпофіз-незалежні залози, ендокринні залози нейрогенного походження і ендокринні залози нейрогліального походження. Більш подробніше про цю класифікацію ви будете вчити на анатомії. А цю класифікацію ми з вами будемо використовувати, бо вона дуже близька до клініки, до практичної роботи. Клініко-функціональна класифікація залоз. Це центральні ендокринні залози, гіпофізи, гіпоталяміс, епіфіз і периферичні ендокринні залози. Собі в зошити ви можете занотувати отаку схемку, якою ми будемо користуватися. Залози зовнішньої секреції. Будемо вивчати, коли будемо вивчати ці системи органів. Залози внутрішньої секреції. Це тема нашої сьогоднішньої лекції, або ендокринні залози. І залози змішаної секреції. Ми будемо вивчати тільки ендокринну частину сьогодні цих залоз. Екзокринну будемо вивчати пізніше. Наприклад, підшлункова залоза, як ендокринна залоза виділяє інсулін-глюкагон, як екзокринна виділяє травні ферменти. Статеві залози, скажімо, яєчники, як ендокринна залоза виділяє естрогени, прогестерон, як екзокринна залоза виділяє яйцеклітину. Сім'яники, як ендокринна залоза виділяє тестостерон, як екзокринна залоза виділяє сперматозоїди і так далі. Я вам казала, що нейрогуморальна регуляція дуже складна і переходить одна в одну. На цьому малюнку видно, як вона працює. У нас є центральна нервова система, яка впливає на гіпоталямус. І гіпоталямус має нейроендокринні ядра, які виділяють статини і ліберини і впливають на всю ендокринну систему. Це перше місце, де ЦНС переходить в гормональну регуляцію. І друге місце. У нас є мозкова речовина наднирників, яка виділяє адреналін. Адреналін, крім того, що це самостійний гормон, це ще медіатор симпатичної нервової системи. Це друге місце, де ендокринна система зливається з нервовою системою. Дуже цікаво, правда? На цьому малюнку також показаний цей нейрогуморальний зв'язок. Це дуже важливо з ним розібратися. Центральна нервова система впливає на гіпоталямус, він на гіпофіз, який виділяє тропні гормони і керує всіми периферичними залозами. Те, що вони зробили, ось пунктіром, по зворотньому зв'язку, знову поступає в ЦНС, і знову цей шлях повторюється. І так, розглянемо центральні ендокринні залози. Це епіфіз, гіпофіз і гіпоталямус. Епіфіз. Характерною особливістю є здатність трансформувати нервові імпульси, що надходять від сітківки ока, в інкреторний процес. Тобто робота епіфіза залежить від світла. Виділяє гормони, такі як мелатонін, приймає участь в регуляції пігментного обміну, гальмує розвиток статевих функцій у молодих і дію гонадотропних гормонів у дорослих. Гломерулотропін стимулює секрецію альдостерона кірковим шаром наднирників. І серотонін може приймати участь в формуванні ендогенних опіатів. У дорослих жінок найбільший рівень мелатоніну спостерігається в період менструації, а найменший – під час овуляції. При ослабленні мелатонін-синтезуючої функції епіфіза спостерігається підвищення статевої потенції. Епіфіз є біологічним годинником. Він впливає на циркадні, тобто добові ритми, і на сезонні ритми метаболізму в організмі.
Ви можете в зошиті намалювати отаку коротку схему. Мелатонін, який виділяється епіфізом, гальмує вироблення гормонів гіпофіза, гальмує статеве дозрівання, забезпечує адаптацію. При гіперфункції, коли його буде багато, буде гальмуватися статеве дозрівання, при гіпофункції, коли цього гормона мало, буде прискорюватися статеве дозрівання і зниження адаптивних можливостей організму, тобто зниження пристосування. Гіпоталямус. Ось він тут знаходиться. Отримує інформацію практично з усіх відділів головного мозку і використовує її для керування багатьма процесами в організмі. Гіпоталямус має нейросекреторні клітини і ядра. От цікаво, що нейросекреторні клітини виділяють релізін-фактор, які поділяються на ліберини, що стимулюють синтез гормонів передньої долі гіпофіза, і статини, які гальмують синтез передньої долі гіпофіза. Подивіться, як утворені назви ліберинів і статинів. Якщо треба збільшити кількість тіреотропного гормону, буде виділятися тіреоліберин, зменшиться тіреостатин. Якщо збільшить кількість соматотропного гормона, буде виділятися соматоліберин, якщо зменшити соматостатин. Якщо збільшити кортикотропного гормона, буде кортиколіберин і зменшення кортикостатин. Я думаю, ви зрозуміли механізм утворення назви гормону. Називається той гормон, який регулюється, і потім біля нього ставиться, що ми робимо, збільшуємо чи зменшуємо. Ще гіпоталямус виділяє два гормони – вазопресин і окситоцин. Вазопресин ще називається антидіуретичним гормоном. Він звужує судини, зменшує сечовиділення, підвищує осмотичну концентрацію сечі, підвищує артеріальний тиск. Окситоцин скорочує гладкі м'язи матки. Ці гормони мають цікавий шлях. Вони утворюються в гіпоталямусі, потім по ножці гіпофіза спускаються в задню долю гіпофіза, там стають активними і потім виділяються в кров і впливають на організм. Тому в деяких підручниках вазопресин і окситоцин відносять до гормонів гіпоталямуса, в деяких підручниках відносять до гормонів гіпофіза. Нам не важливо, куди вони відносяться, нам треба знати, що вони роблять. Але коли таке зустрінете в підручниках, не лякайтесь. Ми можемо коротко в себе в зошиті записати таку табличку. Гормони гіпоталямуса. Ліберини стимулюють виділення передньої долі гормонів передньої долі гіпофіза. Статини гальмують виділення передньої долі гіпофіза. А також зазначити, що буде при їх гіперфункції і гіпофункції. Гіпофіз. Ось наша ножка гіпофіза, ось задня доля, проміжна доля і передня доля. Гіпофіз знаходиться в турецькому сідлі. Задня доля виділяє вазопресин і окситоцин, про них вже ми говорили. Середня доля виділяє інтермедин, це меланоцит стимулюючий гормон. І ось тут у нас є цікава доля, яка виділяє тропні гормони. Тропні гормони – це група гормонів, які регулюють роботу периферичних ендокринних залоз. Сюди відноситься соматотропний гормон, або ще називається гормон росту, адренокортикотропний гормон, стимулює роботу кори наднирників, тиреотропний гормон, стимулює роботу щитоподібної залози. Фолікулостимулюючий гормон стимулює утворення фолікула і ріст фолікула у жінок і утворення сперматозоїдів у чоловіків. Лютеотропний гормон стимулює утворення жовтого тіла у жінок і дозрівання сперматозоїдів у чоловіків. Лактогенний, лактотропний або пролактин стимулює утворення молока в молочних залозах.
все, подивіться, те, що ми тільки що подивились на схемі, у нас представлено на малюнку. Задня доля гіпофіза виділяє антидіуретичний гормон або вазопресин, впливає на нирки, виділяє окситоцин, впливає на матку і на молочну залозу, впливає передня доля, соматотропний гормон впливає на ріст кісток, адренокортикотропний впливає на кору наднирників, фолікулостимулюючий лютеотропний гормон впливають на яєчка і яєчники. Більш детально вплив цих гормонів на яєчники ми будемо розглядати відео, яке називається «Оваріально-менструальний цикл». Записати ми можемо це отак. Соматотропний гормон – забезпечення росту. Коли буде гіперфункція в молодому віці, ми будемо бачити гігантизм. В дорослому віці, коли вже закрилися зони росту у кісток, ми будемо бачити акромегалію. Це розростання кінцівок носа, вуха, рук, стоп. При гіпофункції ми будемо мати карликовість. При карликовості гіпофізарні пропорції тіла збережені, розумовий розвиток людини в нормі. Передня доля виділяє адренокортикотропний, тіреотропний, фолікулостимулюючий, лютеостимулюючий, лютеотропний. Ми про це вже говорили. При гіперфункції буде посилення роботи цих залоз, при гіпофункції буде послаблення роботи цих залоз. І може бути безпліддя. Задня доля гіпофіза виділяє окситоцин, забезпечує і вазопресин, які забезпечують скорочення гладеньких м'язів судинної матки, і реабсорцію. Реабсорція – це зворотнє всмоктування води в нирках. Меланостимулюючий гормон забезпечує розподіл пігмента в шкірі. І знову я вам кажу, подивіться на цю табличку, уважно подивіться, зупиніться відео і розберіться, які ми маємо впливи гіпоталяміса на гіпофіз, гіпофіза на всі органи і які зворотні впливи. А тепер розберемо ці гормони більш подробно. Соматотропний гормон стимулює диференціацію і ріст тканин, сприяє росту скелету, збільшення маси внутрішніх органів і розміру тіла. Найчутливішою до соматотропного гормону є хрящова тканина, особливо в епіфізарній ділянці трубчастих кісток. Це зумовлює ріст кісток і всього скелета в довжину. Гормон росту має виражену анаболічну дію, стимулює синтез ДНК, РНК і білків. Впливає на обмін вуглеводів, діє протилежно до інсуліну. Його введення викликає гіперглікемію, зумовлене посиленням глюконеогенезу. Глюконеогенез – це синтез глюкози, жирів та білків та зниженням периферичної утилізації глюкози. Соматотропний гормон викликає мобілізацію ліпідів жирової тканини. Свої ефекти соматотропний гормон реалізує безпосередньо або через соматомедини, сполуки пептидної природи, які є медіаторами між гормоном і процесами клітини. Цікаво подивитися на симптоми порушення впливу соматотропного гормону. На цьому малюнку ми бачимо найменшу дівчинку. 18 років, її зріз був 62 см, 62,8 см. Вона занесена в книгу рекордів Гіннеса. Ось вона зі своєї сім'ї. В Еквадорі є сім'я, яка називається еквадорські гноми. У них генетично обумовлене порушення виробки соматотропного гормону. І всі ці люди, бачите, якого маленького зросту. Коли
коли гормон виділяється багато, буде карлик. Це Леонід Степанович Старник. Він був занесений в книгу рекордів Гіннеса як сама висока людина на землі. Жив він в Житомирській області. Його ріст складав 253 см, а маса тіла 200 кг. Хвороба Іценко-Кучинга виникає при збільшенні гіперпродукції кортикотропного гормону. Проявляється ожирінням, тахікардією, це збільшення частоти серцевих скорочень, порушення роботи нирок, відсутності менструації у жінок, підвищенням глюкози в крові, глюкоглікемія. З боку нервової системи спостерігається депресія, агресивність, зниження пам'яті, психоз і гіперпігментація. Акромегалія супроводжується розширенням або потовщенням кістей, стоп, черепа, особливо лицевої частини, збільшенням надбрівних дуг, величних кісток, нижньої щелепи. Отут у нас є генералізована акромегалія, а тут локальна, коли деякі частини тіла дуже сильно розрослися. Зверну вашу увагу, що жив такий спортсмен, регбіст Моріс Тілер, який складав на акромегалію. Ось ми його бачимо. І він став прообразом такого мультяшного героя, як Шрек. Я думаю, ви про нього знаєте. Пролактин. Лактотропний гормон, лактогенний гормон, мамотропний гормон – це все назви одного і того ж самого гормону. Орган-мішень – це молочні залози. Він стимулює ріст і розвиток молочних залоз, секрецію молока, підвищує секрецію молозива, сприяє дозріванню молозива і перетворення його на зріле молоко. Стимулює секреторну активність жовтого тіла, стимулює еритропоетичну дію. Еритропоетична дія – це утворення еритроцитів. Стимулює ріст волосся, розвиток сальних залоз, та має особливий вплив на поведінку. Називається гормон материнської любові разом з окситоцином. Тобто вони викликають доброту, бажання когось захищати. Окситоцин. Його основні ефекти – це скорочення матки під час пологів і скорочення видільних протоків в молочній залозі. Тобто завдяки пролактину молоко утворюється, завдяки окситоцину воно виділяється. Крім того, окситоцин має ще знеболюючу функцію. Він забезпечує забуття болю після пологів. При порушенні виділення окситоцину, ми маємо проблеми з грудним вигодовуванням. Вазопресин або антидіуретичний гормон. Його найбільше виділяється вночі, найменше – опівдні. Забезпечує зворотнє всмоктування води і зменшення діурезу, виділення сечі, а також звужує судини. При його порушенні ми можемо бачити нецукровий діабет, це коли його мало, а коли його багато, нецукровий антидіабет. Ну це ви будете вчити далі вже на інших предметах. Це така важка-важка, красива-красива схема, це вплив гормонів гіпофізу і гіпоталямусу на роботу внутрішніх органів. Можете зупинити відео і гарно його придивитися. А зараз ми перейдемо до периферичних ендокринних залоз. Щитоподібна залоза. Згадаємо анатомію. Знаходиться спереду від гортані і трахеї, має праву-ліву частку і перешийок, важить приблизно 15-20 грам, має фолікули, які фолікули – це пухирці, який в собі містить йодомісні гормони.
Тобто, для того, щоб працювала щитоподібна залоза, в їжі повинен бути йод. Ми для того, щоб забезпечити роботу щитоподібної залози, держава на державному рівні забезпечує йодування сілі і випуск продуктів з збільшеним вмістом йоду. Тому що ця залоза дуже важлива. Зараз розберемо чому. Функції йодованих гормонів. Це посилення катаболізму та виробка тепла, синтез білків, ріст, розвиток, глюконеогенез, ліполіз. Якщо коротко написати функції йодовмісних гормонів – тироксин. Тироксин може містити 3 або 4 атоми йоду в активній і неактивній формі. Тоді він називається Т3 або Т4. Це все тироксин. Він стимулює ріст і розвиток, посилює обмін речовин, збуджує нервову систему, сприяє виділенню тепла. При гіперфункції в ранньому віці ми маємо підвищення теплообміну, виснаження, а у дорослих – базедову хворобу. При гіпофункції в ранньому віці розвивається кретинізм, недоумковість, розумова відстала. Карликовість, затримка статевого розвитку. Тому, щоб цього не допустити, ми маємо йодопрофілактику на державному рівні. Якщо гіпофункція щитоподібної залози розвивається в дорослому віці, ми будемо бачити мікседему, яка проявляється слизовим набряком, огрядністю, вялістю, втомленістю, сонливістю. Зараз подивимося, як це виглядає. Все, бачимо кретинізм або природжений гіпотіреоз – ендокринне захворювання, що викликане недоліком гормонів щитоподібної залози і супроводжується затримкою розвитку. Це теж приклади затримки фізичного, статевого і психічного розвитку. Базедова хвороба – захворювання, що виникло в зв'язку з підвищенням функції щитоподібної залози. І в кров надходить велика кількість гормонів. Мікседема – захворювання, обумовлене недостатнім виділенням гормонів щитоподібної залози. Мікседема розглядається як крайня клінічно виражена форма гіпотіреозу. Термін мікседема або слизовий набряк шкіри по відношенню до важких форм гіпотіреозу став вживатися в 1878 році. У хворих відзначається збільшення маси тіла за рахунок надмірної кількості міжтканинної рідини, одутлість обличчя, психічна загальмованість, сонливість, зниження інтелекту, порушення статевих функцій та всіх видів обміну речовин. Хочу звернути вашу увагу на анатомічне порушення роботи щитоподібної залози. Гіпертіреоз і гіпотіреоз – це були фізіологічні порушення. А анатомічні – це коли міняється розмір щитоподібної залози. Це патологічне збільшення, називається зоб. Найчастіше простий зоб виникає при недостачі йоду, який необхідні щитоподібній залозі для утворення гормонів. Буває ще аутоімунний зоб, пов'язаний з порушенням імунної системи. Симптоми зобу залежать від ступеня збільшення щитоподібної залози. Можуть зустрічатися потовщення шиї з боків від трахеї. При токсичному зобі характерні підвищення втомленості, дратівливість, пітливість, серцебиття, тремтіння рук та всього тіла. Підшлункова залоза знаходиться під шлунком і цього має свою назву. Більш подробно його будову ви вивчаєте на анатомії. Ендокринна частина її представлена острівцями Лангерганса. Альфа-клітини виділяють глюкагон, бета-клітини виділяють інсулін. Розглянемо гормони підшлункової залози.
Основний із гормонів – це інсулін. Перша основна дія інсуліну – це забезпечення проникнення глюкози через мембрану в клітину. Внаслідок цього ми будемо бачити зниження концентрації глюкози в крові, вплив на обмінні процеси в усіх тканинах, стимуляція перетворення в печінці і м'яза глюкози на глікоген, підсилення синтезу жирів, пригнічується активність ферментів, що розщеплюють глікоген і жири. Значить, запам'ятайте, основний вплив інсуліну – забезпечення проникнення глюкози через мембрану клітини. А все інше – це вже похідне від цього впливу. Звертаючи на це увагу, я хочу випередити ваш загальний догляд. Ви будете вчити там, що коли внутрівінно, крапельно вводиться глюкоза, щоб вона організмом засвоїлася, щоб вона попала в клітину, цей флакон з глюкозою вводиться додатково інсулін. І у вас буде така навичка – розрахунок кількості інсуліна при крапельному введенні глюкози. Глюкагон – це антагоніст інсуліну, сприяє утворенню глюкози в печінці і викликає розпад глікогена в тканинах. Соматостатин – регулює виділення травних ферментів. Ліпокаїн – регулює жировий обмін в печінці. В зошиті ви можете занотувати таку схему. Інсулін знижує концентрацію цукру в крові, посилює синтез глікогену і глюкози в печінках. Глюкагон підвищує концентрацію цукру в крові, сприяє розщепленню глюкогена до глюкози. Якщо інсуліну буде виділятися багато, це гіперфункція, ми можемо спостерігати шок, що супроводжується судомами та втратою свідомості, зниження рівня цукру в крові. Якщо це дуже швидко розвивається, може виникнути гіпоглікемічна кома. При гіпофункції виділяється цукровий діабет або гіперглікемічна кома. Подивіться, тут на цікавому малюнку зображені впливи інсуліну. Дивіться, смайлик поїв морозиво. В травну систему попало багато глюкози. Глюкоза всмокталась в кров. Але інсулін не виробляється. Вона собі по крові циркулює. Ми гіперглікемію маємо, цукровий діабет маємо, а клітини страждають без глюкози. Якщо глюкоза виділяється, якщо інсуліну виділяється багато, бачимо того ж самого смайлика. Він поїв морозиво, цукор попав через травну систему в кров, і отут інсулін виходить із підшлункової залози, і він як ключик відмикає вхідні ворота в клітинах, і глюкоза попадає в клітину. Якщо його буде дуже багато, ми будемо мати гіпоінсулярну кому, гіпоглікемічну кому. Чому? Тому що із крові бігом весь цукор попаде в клітину. Оце ви будете вчити на наступних практиках. Цукровий діабет – це хвороба, пов'язана з порушенням процесу утворення інсуліну в організмі. Лікарі виділяють 4 форми цукрового діабету. Інсулінозалежний, інсулінозалежний аутоімунний, гестаційний – це діабет вагітний, ідіопатичний – це коли невідома причина виникнення діабету. Найбільш поширені види діабету – інсулінозалежний – виникає у випадках, коли в підшлунковій залозі не утворюється інсулін. Частіше він розвивається в молодому віці і є спадковим. Інсулінонезалежний цукровий діабет – в підшлунковій залозі утворюється мала кількість інсуліна, яка є недостатньою, або клітини в організмі не можуть використати цей інсулін із-за зниження чутливості до цього гормону. Найбільш
Розповсюджені симптоми цукрового діабету – це підвищений вміст цукру в крові, поява цукру в сечі, зниження ваги, надмірна спрага, відчуття голоду, інтенсивне сечовиділення, причини виникнення цукрового діабету, абсолютна або часткова недостатність синтезу інсуліну підшлунковою залозою, вірусне ураження бета-клітин підшлункової залози, надлишок у раціоні легко засвоюваних вуглеводів, недостатність цинку і хрому в харчовому раціоні, швидке руйнування інсуліну в кров'яному руслі. Інсулін продукується неактивний, неповноцінний, нездатність перетворювати глюкозу і нервово-психічні стреси. Ще раз нагадаю, що при гіперфункції ми можемо бачити інсуліновий шок або гіпоглікемічну кому. При гіпофункції виникає ацидоз або цукровий діабет. У середині 19 століття в підшлунковій залозі виявили якісь скупчення клітин, функція яких з'ясувалася лише в 20-ті роки 20-го століття. Скупчення отримали назву острівці. Думаю, що справедливо. Острів – це завжди щось віддалене від суші, не схоже на неї, іноді невідоме, небезпечне. Дістатися до нього завжди складно. Поступово з'ясували, що згадані клітинні острівці явно володіють якимись важливими властивостями. А учень Павлова, фізіолог Соболєв, встановив, що виділяється в кров, а потім довели, що і в лімфу, хімічна речовина, яка регулює вуглеводний обмін. Причому речовина не виділяється, Причому цю речовину виділяє не вся залоза, а саме острівці. Вони по латині мають назву інсула. Звідки утворився всім відома назва гормону інсуліну. Чоловічі статеві органи – яєчко. Згадайте анатомію. Це парні органи овальної форми, розміщені в калиці і мають дольчасту будову. В яєчках є клітини Лейдінга. І яєчка виділяє тестостерон. Він забезпечує синтез білка, накопичення маси тіла, розвиток кісток і м'язів, утворення еритроцитів, пігментацію, знижує тембр голосу, збільшує секрецію сальних залоз, забезпечує розподіл жиру за чоловічим типом, сприяє утворенню сперматозоїдів, розвитку передміхурової залози та забезпечує сексуальний потяг. При гіпофункції буде спостерігатися гіпогонадизм, при гіперфункції сальність шкіри, вугри, у жінок збільшення зросту волосся по чоловічому типу безпліття. Дія чоловічих гормонів ми можемо записати в такій таблиці. В нормі формування вторинних статевих ознак, збільшення статевих органів, оволосіння на лобку в підпахових западинах, на обличчі, розвиток за чоловічим типом кісток і м'язів, ламання голосу, поява статевого потягу. При гіперфункції статевих гормонів – раннє статеве дозрівання, маленький зріз, посилення волосіння, раннє облисіння, підвищення агресивності. При гіпофункції – затримка статевого дозрівання, в ранньому віці може бути зворотній розвиток статевих органів і відсутність статевих ознак. Жіночі статеві органи – яєчники. Парні органи овальної форми розташовуються в порожненні малого тазу по бокам від матки. Ось вони. На анатомії ви будете вчити їхню макро- і мікробудову. Тут ми розберемо коротко роботу яєчників, а подробно будемо розбирати, коли будемо вчити оваріально-менструальний цикл. Яєчники виділяють естрогени і прогестерон. Естрогени забезпечують синтез білка, ріст залозистої епітелію матки, знижують
всмоктування кальцію в кістках, забезпечують формування факторів сідання крові. Прогестерон виділяється жовтим тілом, розслабляє мускулатуру матки, забезпечує ріст молочних залоз. Якщо коротко записати, то можна записати в таку табличку. Естрогени. Формування вторинних жіночих ознак, збільшення статевих органів, збільшення молочних залоз, оволосіння на лобку та в підпахових ділянках, розвиток за жіночим типом кістяка і м'язів, появу статевого поділу. Прогестерон. Зниження збудливості, зниження тонусу, особливо матки при вагітності, забезпечує виношування плода. При гіперфункції ми маємо раннє статеве дозрівання, при гіпофункції – затримку статевого дозрівання, в ранньому віці – відсутність вторинних статевих ознак. Якщо буде мало прогестерону, ми можемо мати невиношування і видіння. На цих схемах показані схеми оваріального менструального циклу. Як ви бачимо, від фаз менструального циклу залежить здатність жінки завагітніти. Це настільки складний процес, що він впливає і на роботу серця, і на температуру, і на координацію, і на силу, і на точність рухів. Тобто все-все це ми будемо розглядати в іншому відео. Завдяки жіночим статевим гормонам ми маємо циклічні зміни в організмі жінки, які проявляються менструаціями і забезпечує можливість запліднення, імплантації і розвитку і виношування плода та народження здорової дитини. На цьому малюнку ми бачимо синдром Штейна-Лєвенталя. Це коли фолікули у нас мають дуже міцну оболонку і вони не можуть лопнути, і ці фолікули перетворюються на кісти. Лікування оперативне, і чим раніше це зробиться, тим краще, тому що це може призвести до безпліддя. Лікувати треба в юному віці. Ще можемо подивитися на клінічні прояви гіперфункції і гіпофункції. Якщо у жінки виділяється багато андрогенів, андрогени виділяються не тільки яєчками у чоловіків, а корою наднирників і у жінки, і у чоловіків. Тобто андрогени і естрогени виділяються ще корою наднирників і у чоловіків, і у жінок, крім статевих гормонів. То ми можемо бачити гірсутизм. А якщо виділяється мало статевих гормонів, то ми можемо бачити псевдогермафродитизм. Тобто за генетичною ознакою ми можемо мати чоловіка, а бачити перед собою наче жінку, і навпаки. При гіперфункції гормонів ми можемо бачити передчасне статеве дозрівання. На малюнку дівчинка, яка в 5 років народила дитину. При гіпофункції ми можемо бачити євнухоїдізм, що видно на оцій картинці. Ще щось цікаве. Змінився гормональний настрій наднирникових залах, і обличчя жінки набуло чоловічого типу оволосіння. До речі, іспанському живописцю Хосе Берібера належить картина, що зображає Магдалену Вентуру. Літня жінка з густою бородою годує грудьми свою дитину. Поруч стоїть її чоловік. Як свідчить переказ, до цього вона вже народила 2 дітей. Тобто, як бачимо тут, ми бачимо порушення роботи статевих гормонів. Наднирникові залози. Парні залози над верхнім кінцем нирки. На розрізі вони мають кірковий шар і мозковий шар. Гормони кіркового шару наднирників називаються кортикостероїди. Вони бувають трьох видів: мінералокортикоїди, глюкокортикоїди
і статеві гормони. Одним із важливих гормонів мінералокортикоїдів є альдостерон. Він посилює реабсорцію, зворотню всмоктування іонів натрію і хлору в ниркових канальцях. Зменшує діурез, підвищує артеріальний тиск і сприяє розвитку загальним запальним реакціям. Глюкокортикоїди. Це кортизон, кортикостерон. Основна їх функція – це зменшення запалення, припинення утворення антитіл, мобілізація енергетичних систем шляхом підвищення глюкози в плазмі крові. Вони виступають як антагоністи, тобто протилежно до інсуліну, сповільнюють білковий обмін, жировий обмін, пригнічують всі компоненти запальної і алергічної реакції, пригнічують імунітет. Статеві гормони. Тобто і чоловік, і жінка в невеликій кількості мають естрогени і тестостерон. Що роблять ці гормони, ми тільки що про це говорили. Гормони мозкового шару наднирників – це адреналін і норадреналін. Стимулюють діяльність серця, звужують судини, крім коронарних, судини легенів, головного мозку і працюючих м'язів. На ці судини адреналін має судинно-розширювальну дію. Розслаблюють м'язи бронхів, гальмують перистальтику кишечника і секрецію травних ферментів кишечника, підвищують тонус сфінктера, розширюють зіницю, зменшують потовиню, посилюють процеси катаболізму і утворення енергії та підвищують рівень глюкози в крові. Коли ми з вами розбирали на попередніх лекціях адаптацію, я казала, що є у нас перемидна симпатоадреналова адаптація. От адреналін і норадреналін забезпечують нам цю адаптацію. Тому, що для того, щоб тваринам, а потім і людині вижити, під час загрози життя у них є реакція по типу боротьби або втечі, бій або біги. І оце все нам забезпечують гормони кори наднирників. Забезпечують первинну симпатоадреналову адаптацію і виживання організму в критичних стресових ситуаціях. Але це триває коротко часу. Довго в такому ритмі організм жити не може. Ми можемо в таблиці отак коротко записати вплив гормонів кори наднирників і мозкового шару наднирників на організм. Дивимося, кортикостероїди беруть участь в забезпеченні імунітету, адаптації, припиняють вироблення антитіл, розвиток запалення, регулюють цвіде обміну речовин. При гіперфункції знижується обмін речовин, забезпечується стійкість організму до негативних факторів. При гіпофункції виникає Аддісонова хвороба, яка проявляється м'язовою слабкістю, ядухою, втратою апетиту і бронзовим відтінком шкіри. Андрогени і естрогени впливають на формування вторинних статевих ознак. Якщо їх багато, ми будемо мати раннє швидке статеве дозрівання та швидке припинення зросту. Якщо їх мало, ми будемо мати пізнє статеве дозрівання. Адреналін і норадреналін збільшує частоту і силу серцевих скорочень, підвищує кров'яний тиск, посилює обмін речовин, особливо вуглеводів. Якщо цих гормонів виділяється багато, ми бачимо тахікардію, це часте серцебиття, різко підвищується кров'яний тиск, підвищується збудливість. Сютургенів в оповіданні «Живі мощі» описана клініка Аддісонової хвороби. Коли він її описував, ще не знали, що така хвороба існує, але вже в літературі ця хвороба була описана. Хвороба Аддісона. Ви бачите, який різний колір шкіри спостерігається при хворобі Аддісона.
хочу вам ще раз показати цю табличку і звернути увагу, що гормони наднирників, які називаються катехоламіни, це адреналін і норадреналін, вони можуть діяти на різні рецептори симпатичної нервової системи як медіатори. В бронхах знаходяться бета-рецептори, в серці бета-рецептори, в артеріях бета-рецептори, в м'язах, в печінці і в жировій тканині. Альфа-рецептори знаходяться в венах і в артеріях. Дивимося. Катехоламіни розширюють бронхи, в серці збільшують частоту серцевих скорочень, вени звужують, артерії шкіри звужують, артерії серця розширюють, скелетні м'язи підсилюють скорочення, в печінці підсилюють обмінні процеси і глюкогенез, і в жировій тканині посилюють розщеплення жиру. Всі ці дії потрібні для збільшення доставки кисню до м'язів і серця і мозку в стресових ситуаціях. Це так працює симпатоадреналова система. Первинна адаптація. Існує припущення, що агресивний стан людини пов'язаний з виділеним адреналіном, а почуття страху і невпевненості з виділеним адреналіном. Кажуть, що коли людина боїться, то тварини відчувають цей запах. Тому, якщо ви йдете повз собаку, не треба казати їй, що ви боїтеся. Бо вона може відчути запах гормона на відстані. Ще раз хочу сказати, медицину визобрити неможливо. Її можна лише зрозуміти. Ендокринна система – дуже цікава система. Передивіться відео ще раз і занотуйте все цікаве, що ви хочете занотувати собі в конспект. Гарного дня!